Вітіскоп. На даний момент Бостон, традиційно найсильніша команда своєї конференції, перебуває лише на 8-й сходинці. І це надзвичайно низька позиція для такого дуже добре укомплектованого колективу. Можливо, Бостон старіє, можливо, потрібне вливання нової крові, можливо, вливання свіжих ідей з боку тренерського штабу, але факт залишається фактом. Наразі Бостон знаходиться нижче за багато таких, ви знаєте, дивних команд в цій першій вісімці. Якщо говорити про Піттсбург Пінгвінс, команду традиційно номер 2 від цієї ж конференції, Піттсбург наразі теж не показує свій найкращий хокей. 4 матчі перед матчем зірок команда програла, 4 матчі поспіль, при тому, що всі лідери якраз були живі-здорові. Коли лідери не були живі-здорові, Піттсбург регулярно вигравав. Ну і зараз ось матч без Сідні Кросбі та Євгенія Малкіна, які були дискваліфіковані, Піттсбург взяв і виграв завдяки 5 результативним передачам Кріса Літанга. Феноменальне досягнення, насправді, для одного матчу Національної хокейної ліги, тим більше ми говоримо про захисника. 5 результативних передач – це дійсно дуже хороший показник. І на даний момент Літанг – один з найкращих захисників-бомбардирів в усій лізі. Якщо говорити про західну конференцію, Chicago Blackhawks та Los Angeles Kings не показують теж тих результатів, які від них очікують. Anaheim Ducks – безумовний лідер всього регулярного чемпіонату, команда, яка останні кілька матчів йде без поразок взагалі. І ось вона показує чемпіонський рівень гри. Якщо говорити про Чикаго, Чикаго ось традиційно свою марку тримає, але поки що захвату не виникає у вболівальників цієї команди, є певні опасіння щодо перспектив команди у плей-офф. Якщо ж ми говоримо про Лос-Анджелес, то це команда, яка взагалі-то потрапляє до вісімки, то з цієї вісімки випадає. Останнім часом ось такі гойдалки спостерігаються для чинного чемпіона, для колективу з Каліфорнії. Але ми вже звикли до того, що Лос-Анджелес може з 8-ї позиції зайти в плей-офф, а там всіх розшматувати, або ж не розшматувати, а виграти всі серії з рахунком 4-3, як це було попередні сезону, і команда виграла тоді Кубок Стенлі. Ось це основні команди, які показують хороший рівень гри. Вітіскоп – спортивне відео.